області щороку більше дітей-сиріт. Нині їх понад 3 тисячі. Лише з початку року на Кіровоградщині осиротіло майже 70 дітей. Частині з них вже знайшли нові родини, 14-тьох усиновили, майже 30 отримали опікунів, 11 виховуються в будинках сімейного типу. А 5 повернули біологічним батькам. Торік за результатами перевірок 2 усиновителів позбавили батьківських прав. Також виділені кошти. На сьогодні в області проживає 2 прийомні сім'ї та 1 дитячий будинок сімейного типу, які переселили з зони проведення антитерористичної операції. В даних сім'ях виховується 11 дітей. Також до нашої області прибуло 16 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів. Маємо кожній дитині, яка сьогодні, на жаль, обділена батьківською увагою, допомогти, щоб вони мали і нормальне харчування, і нормальну медичну допомогу, і нормальне освіту, і з тим, щоб вони виросли повноцінними громадянами України.